Понад 30 постраждалих, понівечене житло та інфраструктура. Друга атака ворога на Дніпропетровщину за 3 дні. Вночі окупанти обстрілювали область ракетами. 7 з них військові повітряного командування «Схід» збили. Але у Павлоградському районі є влучання. Через удар у Павлограді попередньо 34 постраждалі. З них 5 діти, наймолодші дівчинці – лише 8 років. У поранених – забої, переломи, різані та рвані рани, контузії, отруєння продуктами горіння. 2 жінки в реанімації, решта лікуються амбулаторно. Крім того, пошкоджене промислове підприємство, потрощені кілька десятків багатоповерхівок, 25 приватних будинків, 6 шкіл та дитсадків, 5 магазинів. У Вербківській громаді побиті майже 40 житлових будинків, у Юрівській – 2 житлові будинки та у Межирідській громаді пошкоджено школу. Зараз на місцях працюють всі служби, інформація уточнюється.